Це буде Олег Винник. Невже співак повертається на українську сцену? Бо він приготував подарунок до Дня Незалежності України. Усі ми скучили вже за живою музикою. Ну і, звичайно, один за одним. В всякому разі, я так скучив за вами. Голова офіційного фан-клубу Валерія Барон сповістила, що Олег Винник випустить першу пісню від початку повномасштабної війни. Сенсація, ми дочекалися. 23 серпня на всіх платформах Олег Винник з прем'єрою пісні «Мої люди». Зустрічайте подарунок до Дня Незалежності України. І для всіх нас від нашого маестро. Все буде Олег Винник, написала Барон. До ворога мають йти ті люди, які профснали, а не ті, які гарячі. Гарячими можемо бути на сцені. Не усім сподобалося повернення Винника на українську сцену. Кому потрібне це лайно, де він висиджувався 2,5 роки війни, де його чітка позиція про війну в Україні? Пише розлючена українка в коментарях під анонсом. Чи відчув, що справа близиться до кінця і згадав, що на українцях можна заробити? Зроблю навіть нагадування для друзів, що пам'ятали пацюків. А вовчиці є в залі? А тепер взагалі в країні нема вовчиці. Вони всі в Німеччині. Там, де служить наша мішка в німецькій теробороні. Так, добре, дай ми що почуть пиво. Ладно, ми це виріжемо. Ну що, ми будемо колегу це фачити, скажіть. Ну що, ми не люди чи що? Я розумію, карти Таро розкидають, буде нам з тобою.